У нас незвичайний день. Почали заняття у школі універсального журналіста, уже яка йде не один рік. І у нас сьогодні нова команда зібралась. Цього разу команда шужиків, як називають себе учні школи універсального журналіста, це 11 молодих і активних рівнян. Розпочали відразу ж із практики, роботи перед камерою. Для більшості це перший у житті досвід інтерв'ю. 10 вечорів пролетіли швидко, і фінальне заняття також проходить під прицілом телекамери. У студії першого місцевого телевізійні проби та урочиста мить вручення дипломів. Вчорашні учні, а нині вже випускники, із задоволенням діляться враженнями. Я змогла попробувати себе в ролі телеведучої на камеру. Дізнала для себе дуже багато корисної інформації про те, з середини, тобто не з тої сторони екрану, а з середини, як це все приходить, як це все процес відбувається. Весь курс мені дуже сподобався, багато було приємних вражень. Найбільш сподобалася робота з камерою і багато цікавих таких нюансів журналістики. Школа універсального журналіста – це чудова можливість отримати практичні навички роботи журналістом. Дуже сподобалось відчути себе справді журналістом, спробувати провести якісь завдання, попрацювати на камеру і також навчитись брати інтерв'ю. Наступна школа універсального журналіста запланована на лютий. Запис уже розпочався. Віталій Голубєв, Юрій Кобєв, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.